Вадим Симоненко вже третій рік охороняє державний кордон на межі з Угорщиною. Каже, найважче було звикнути до добових нарядів та ранніх підйомів. Однак зараз служба в радість. Зараз вже для мене вже звично, вже привик уже до цього. Підйоми в будь-який час доби і зміни в обстановці – це вже як звичайні речі є. Основні загрози, за словами прикордонників, – спроби нелегальних мігрантів потрапити до країн Євросоюзу. Для цього нелегальні мігранти використовують темний час доби, складки, рельєфи місцевості, відстежують рухи прикордонних нарядів з метою потрапити в країни Євросоюзу для подальшого проживання. Інша загроза, що стосується пункту пропуску Косино, це спроби переміщення тютюнових виробів до Угорщини за допомогою транспортних засобів. Для цього використовують конструктивні особливості транспортних засобів, вмонтовують спеціальні тайники, таким чином намагаючись обманути прикордонників і приправити до сусідньої країни Угорщини тютюнові вироби контрабанди. Прикордонні наряди, використовуючи технічні засоби прикордонного контролю, виявляють в транспортних засобах тайники, скриті порожнини, конструктивні особливості, які правопорушники намагаються, в яких правопорушники намагаються сховати тютюнові вироби і контрабанду їх переправити в Угорщину. Переправити тютюнові вироби до Угорщини правопорушники намагаються і поза пунктами пропусків. При цьому інколи використовують і різноманітні летальні апарати. Але завдяки використанню технічних засобів прикордонного контролю зупиняти правопорушення вдається вчасно. Здійснювати охорону державного кордону допомагають і чотирилапі захисники. На службі я знаходжуся в Державній прикордонній службі вже з 2009 року. Послідні 6 років мені допомагає в службі мій помічник, службовий собака Річі, породи Малінуа, натренований на виявлення зброї, вибухівки, боєприпасів. Службовий собака навчений на вибухівку, на виявлення зброї, боєприпасів, робить позначення учбової закладки, тобто усадкою або укладкою для унеможливлення здетонування вибухівки. Після того, як Річі зробив укладку або усадку біля автомобіля, я вже зрозумів то, що в цьому автомобілі можуть бути знаходитись речі, які не підлягають переміщенню або заборонені, тобто зброя, боєприпас або вибухівка. Олександр Стеценко каже, представники породи бельгійська вівчарка, до якої належить і Річ, є надзвичайно витривалими, розумними та кмітливими. Природжений вольовий темперамент цієї собаки і правильне виховання допомагають виростити чудового захисника і вірного друга. 2014 року по 2017 рік ми з Річем проходили поселення з тимчасово окупованої території України, а саме з Автономної Республіки Крим та Херсонської області. На його кількості було дуже неодноразово багато виявлень зброї, боєприпасів, вибухових речовин, засобів терору. Та службові собаки – лише помічники. Головне, на що покладаються прикордонники під час несення служби – на свою пильність та досвід. Ну і, звичайно, кажуть, головне для них – гідно виконати свій патріотичний обов'язок, як військового – охороняти батьківщину.